Місток між владою та бізнесом на Дніпропетровщині презентували першу в Україні школу лобізму. Проєкт має допомогти підприємцям та державникам знайти спільну мову і разом розбудовувати регіон. Про плани організаторів та сподівання учасників тренінгу – далі у сюжеті. Школа лобізму – це всеукраїнський навчальний проєкт. Його організатор – спілка українських підприємців. На Дніпропетровщині тренінги проходять у кооперації з обласною владою. Цей проєкт пройде у 17 регіонах країни. І дуже показово і знаково те, що саме з Дніпропетровщини починається цей шлях. Разом зі спікерами сьогодні будемо розмовляти про такі важливі речі, як вироблення правил гри, покращення підприємницької діяльності, активності, формування та реалізація стратегії. Субівці кажуть, у четвер зустрілися з бізнесом, сьогодні з представниками влади. Хотіли зрозуміти, які проблеми заважають людям ефективно співпрацювати. Ми зробили таке перше опитування очікувань від проєкту, як з бізнеса, так і від представників влади, де вони бачать проблемні або там не дуже, може, працюючі зараз механізми, ці точки перетинання в цьому діалозі. Бізнес на Дніпропетровщині, кажуть місцеві депутати, дуже активний і має великий потенціал. Тому влада зі свого боку готова докласти зусиль для його розвитку. Бізнес – це ключ. Бізнес – це робочі місця, а успішний бізнес – це рост економіки. Тому такі мероприятия важні як і для бізнесменів, які хочуть наладити зв'язок, так і для політиків, яких робота є встановлювати такі мости. Тільки ефективна комунікація і розуміння, що це партнери, це партнерство на досягнення однієї мети, допоможе, я вважаю, досягти цих цілей. Проблематика розриву відношень бізнесу і розуміння влади проблематики бізнесу, вона приводить до того, що є законодавчі казуси, є казуси фахові. Щоб казусів не було, переконує віцепрезидентка спілки українських підприємців Наталя Єремєєва, організували не просто цикл зустрічей, а підготували набір ефективних інструментів, які можна застосовувати на практиці задля ефективної комунікації та роботи влади і бізнесу. Ми будемо вчити на конкретних кейсах, на конкретних примірах, тому що Союз українських підприємців – це не просто про общі теорії, це конкретний правильне слово, прагматичний бізнес. Інна Таранець, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».